більше, ніж європейські слова. І народ вона завжди спочатку речі такий написаний за перед чоботою. Чоботою треба взяти, я можу зараз зробити.
тут важливо побачити, тому що там ви бачите інше, там натовпи людей. Дві техніки, якщо хтось хоче запам'ятати, важливіші два моменти. Це техніка «Фюмато», від слова «фюм» – «фюмен» – «ім». Дима немає, але ж Леонардо і контура немає. І якщо б ми придивилися з лупою, Леонардо був дуже-дуже близько, йому він близько дивиться, і в нього тонкість рис більш йому видна, ніж звичайній людині. І тому ця гра світла та тіні ще чверть міліметра. Як це зробити, це неможливо, але такі в нього були руки, і ще важливіше така математична зума. І от якщо придивитися, то воно здається об'ємним. Оце важлива техніка сума. Ви скажете, всі об'ємні? Всі та не всі. Тому що є техніка розглядувати живопис, і у Леонардо це міф, це одне. І друга техніка, яка називається «Золотий перед». Золотий перед, золотий січ.